Тож, готова чи ні Україна до серйозних атак в цій кібервійні? Хай нам відповість просто зараз Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України, гість подробиць тижня. Я вам за це дуже дякую, пане Денисе. Доброго. Скажіть, будь ласка, якими були втрати після цієї масованої кібератаки на сайти держустанов та портал «Дія»? І чи багато даних зникло? І що вже вдалося відновити? Ну, по-перше, добрий вечір. Хочу сказати, що ця кібератака, вона була одна з найбільших за останні декілька років. Це факт. Вона сталася в ніч 13 на 14 січня. І атака була спрямована на 70 державних установ і державних органів. Тобто, фактично, це свідчить про те, що ця атака була масованою, скоординованою. І, як наші фахівці стверджують, кіберполіція, СБУ і Держспецзв'язку, вона не була спрямована на шифрування даних для того, щоб їх потім можна було продати. Про це ми поговоримо пізніше. А була спрямована саме на знищення цих даних. Саме тому я можу стверджувати про те, що ця кібератака була спланована спецслужбами нашої держави-сусіда. Держави-агресора. Чи багато даних їм вдалося знищити? Якщо ми говоримо про дані і взагалі про кібератаки, ми ж розуміємо, що це не перша кібератака. От в сюжеті, який щойно ми подивилися, що кількість кібератак достатньо велика, яка здійснюється, вона постійно здійснюється на державні органи, установи. Зокрема, було згадано портал «Дія», сайт «Дія», додаток «Дія». Можу стверджувати, що самі дані не постраждали. І я це роблю після, власне, всіх висновків, які зчинили наші спеціалісти з кіберполіції. Вони провели аналіз тих даних, які начебто пропонувалися як дані з порталу «Дія», і це виявили зовсім іншими даними. Тому я авторитетно заявляю, це компіляція, що це інших зливів, так? Абсолютно замаскована під вона вже те, що відома. Дію вдалося хакнути, скажімо. Ця інформація, вона вже була відома, вона пропонувалася і продавалася ще до 2019 року. Тому нічого нового в руки зловмисників не потрапило. Тобто ви підтверджуєте заяву Мінцифри, що Дія в нормі, Дію зламати не вдалося. Все ж таки, пересічним громадянам, от подібні кібератаки, чим вони загрозливі? Зараз всі бояться, що в них зникнуть гроші з карток. Бояться, що їхні особисті дані купляться в інтернеті за якісь там копійки і на них будуть оформлені кредити. Що людям робити? Ну, спершу я хочу сказати, повернутися до Дії. Дія – це портал, який дає доступ до інших державних ресурсів, які самі по собі також мають свій власний захист, системний комплексний захист інформації. Тому наразі захисту інформації про особу нічого не загрожує. Набагато більше людям загрожує, ну, часто особиста недбалість, коли зловмисники можуть підгледати пін-код, дату випуску картки або секретний код, або по телефону також вимінити дані, заради яких, власне, і потім виманюються кошти з карток українців. На жаль, за останній рік це сотні мільйонів гривень, які були вичинені саме таким шляхом. Якщо сказати про, ну, такі типові шахрайські схеми, то це сайти, на яких пропонуються товари, які просто не існують в реальності. І саме це заманює громадян. Вони проплачують кошти на рахунок, а після цього з ними обривають зв'язок, і вони потім звертаються в кіберполіцію. Ми, звичайно, викриваємо ці сайти, вимагаємо їх закриття, але вони з'являються знову і знову. Тому в першу чергу я би хотів сказати, що треба бути самим українцям більш обережними з передачею даних, з передачею саме, власне, нікому не передавати пін-код на картці і елементарні дії, які захистять від більшості небезпек, які можуть очікувати в кіберпросторі. Ну, а з загальних історій, звичайно, державні органи постійно перевіряються на загрозу кібератаками. І так, дійсно, інколи відкривають ті посилання, які призводять потім до заражень. Угу. І ми, як кіберполіція, також постійно виявляємо ці вразливості і повідомляємо про це державні органи. Давайте про іншу біду. Навала псевдозамінувань. Сотнями з початку року. Знову ж таки, де центр управління цим видом злочинців, кіберзлочинців, цими терористами? І чи може держава якось упереджувати, як боротися з цим? Ну, наведу цифри. Вони насправді здивували мене самого останнім часом, тому що лише за оці дні Нового року, це не повний місяць,
ми маємо понад 500, вже 500 повідомлень. Я говорив в ефірі 300. Про це замінування. 500. Понад 500. І це половина від замінувань, які ми отримали протягом всього минулого року. Тобто це говорить про те, що зараз це надзвичайно багато використовується. Ким? Тепер питання, хто це робить, ким використовується. За даними, які, знову ж таки, розслідують наші представники кіберполіції і інші спеціальні служби, ми маємо таку картину. Десь близько 70% таких дзвінків, повідомлень на електронну пошту, тому що це не тільки дзвінки телефонні, надходять або з окупованих територій, або з Російської Федерації. Частина з Республіки Білорусь. І близько один з п'яти повідомлень надходять з території України. На жаль, дуже часто... Оці 30, це в основному їхні агенти? Чи може послідовники? Просто як ті школярі, які на волні, на хайпі хочуть там закрити свою школу, щоб написати контроль. Ви знаєте, дуже важко встановити суб'єкта, який встановив це в Російській Федерації. Угу. Тому що ми доходимо до певної межі, наприклад, IP-адреси, з якої, на які належить електронна пошта, і вона знаходиться в Російській Федерації. Але якщо говорити про Україну, то у нас дійсно дуже багато неповнолітніх вчиняють такі правопорушення. Вони не можуть бути притягнуті до кримінальних відповідальності. І, звичайно, тут в першу чергу увага самим батькам, що насправді ми з вами розуміємо, наскільки велику моральну шкоду доставляється жителям міст, ті, хто прилітають, наприклад, на аеровокзал або ЖД-вокзал, або навіть навчаються в школі. Ваші поради, до речі, українцям, які налякані, і, можливо, навіть і не налякані, але на їхнє життя точно впливають ось ці ситуації. Перерване навчання, перервані покупки в магазині, перерваний сеанс в кінотеатрі. Настрою не додають точно. Спершу я хочу сказати, що всі, абсолютно всі ці випадки з понад 500 мною перелічених, вони виявилися фейковими. А це означає, що мінімізувати їх досить тяжко протягом наступного часу, якщо вони навіть будуть використовуватись. Тому що це справді як один із інструментів гібридної війни, на жаль. Тому найкраще, відповідаючи на ваше питання, чи відпускати дітей в школу? Так, звичайно. Ми якраз маємо підкреслити, що ми не будемо переривати наше звичайне життя. Будуть працювати торгові центри, діти будуть ходити в школи, будуть працювати всі інші заклади і держустанови. Не піддаватися панічним настроям. Давайте трошки поговоримо про ситуацію на дорогах. Одним з ваших завдань, коли ви стали міністром, в попередньому інтерв'ю ви говорили, що для вас є важливим зниження смертності на дорогах. Які успіхи? Я можу сказати, що ми підвели нещодавно буквально підсумки, і 303 збережених життя ми маємо по відношенню до позаминулого року. До 2020 року. Угу. І я думаю, це наш спільний успіх, звичайно, кумулятивний ефект. Звичайно, це збереження життя, які найбільше характеризують будь-яку роботу. Минулого року було встановлено понад 200 систем автофотофіксації правил дорожнього порушень дорожнього руху, і це безперечно впливає. Там, де стоїть камера фіксації, на 60% менше. А ви ж ще наступного тижня машини фантоми випускаєте на українські дороги. Їх багато буде чи ні? Це також новинка, яка побачить буквально вже наступного тижня наші українці. Це, але власне не побачать, а відчують. Це поліцейські більше, під прикриттям, які будуть слідкувати таємно за дотриманням правил дорожнього руху. Автомобіль без розпізнавальних знаків може фіксувати багато об'єктів одночасно, як автомобіль, який їдуть навзустріч, так і поряд з цим автомобілем. І система буде передавати інформацію, і будуть особі такі виписувати штраф за перевищення швидкості. Зрозуміло. Це привід українцям ще більш... Більше дотримуватися правил дорожнього руху, якщо за нами будуть стежити, можливо, це і покращить ситуацію на дорогах. Дуже будемо на це сподіватися. Дякую вам за цю розмову. Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України, відповідав на мої питання.